Як ти вважаєш, чого не може уникнути жодна людина? Я думаю, що жодна людина не може уникнути смерті. Я взагалі-то натякав на конфліктні ситуації, але сперечатись не будемо. Хоча б заради того, щоб не наражатися на конфлікт. Правильно, правильно, Костя. Конфліктних ситуацій дійсно не уникнути, якщо ти взагалі спілкуєшся з людьми. А от конфліктів уникнути можна. Як саме, дізнаємось від нашої консультантки, психологині Наталії Підлісної. Вітаємо вас, пані Наталю. Доброго ранку. Добрий ранок. У вас нова зачіска? Нова сукня? Ні. Ну, сукня точно нова. Ну, давайте щось. Що ще? Ну, вигляд, скажи, Костя, маєте? Класний. Суперовий просто. Це помада. Я це наступне, що я хотів сказати. У Кості є в арсеналі сережки, туфлі, що там ще, і да? І щось я можу вгадати. Добре. Отож, пані Наталю, дуже цікаве питання. Актуальне питання. Да. Чи корисно взагалі уникати конфліктів? Дуже цікаве. Знаєте, скажу так, частіше всього – ні. Але давайте розглянемо випадки, коли корисно. Конфлікти як екстремальна форма вирішення протиріч неминучі, але ну можна їх уникнути, хоча б пом'якшити ситуацію. І ви можете поводити себе миролюбно, бо ви ж інколи не самотні в своєму бажанні уникнути конфлікту. І багато з нас намагається робити це. І інколи вже конфліктуєте і бачите, що інша сторона теж намагається уникнути конфлікту. Корисно. Давайте про користь. Деякі конфлікти дуже серйозні, а деякі дріб'язкові. Так, дріб'язкові зовсім. І навіщо зв'язуватися з кожним конфліктом і витрачати на це своє життя? Чи завжди це обов'язково вирішити конфлікт? Чому ще корисно уникати їх? Є такі випадки, коли ви намагалися вирішити конфлікт вже багато разів, а конфлікт не вирішується, і все навкруги стає токсичним для вас, просто атмосфера отруєння. І ви бажаєте уникнути просто отруєння, таким чином ви вирішуєте уникнути конфлікту. Ще, знаєте, коли у вас відсутня хоробрість, то інколи корисно уникнути конфлікту. А інколи, знаєте, ви можете не мати психічного ресурсу, і щоб вирішувати конфлікт, і ви просто відкладаєте його на потім. Ви думаєте, колись, потім я його вирішу. Скажіть, будь ласка, а як люди частіше уникають конфліктів? Які люди? Які вони? Знаєте, кажуть, що от люди, які уникають конфліктів, вони там слабкі чи невпевнені. На мою думку, це розумні люди. Нащо конфліктувати? Нащо конфлікти, коли можна... Ви вправі в тому, що... інколи люди розуміють, що вони програють конфлікт, тоді вони уникають його. Або, як то кажуть, тимчасово вони не в ресурсі, тоді вони уникають. Як ви сказали, що є люди, які не впевнені в собі, і теж вони уникають конфлікт. А є люди, які, знаєте, знаходяться просто в нейтральній позиції, коли конфлікт неважливий, а вони нейтральні за своєю природою просто. Ще я б назвала людей, в яких вже емоції перегоріли, і вони не хочуть вирішувати цей конфлікт, вони його уникають, так часто буває. Або вони вже всередині собі вже програли цей конфлікт і вирішили його для себе. Може так бути. Це ти так робиш? Може бути. Я взагалі вважаю, що конфліктувати – це дарма витрачати енергію, сили і
розмову. Так що нащо конфліктувати? Що я розумію? Для себе все вирішила, я знаю, ну там все, що мені ще треба доводити. А в російсько-українській війні ви ж конфліктуєте? А, ну тут, слухайте, тут можна говорити. Це все важливо, який конфлікт. Да. Якого розміру і масштабу, так, і наскільки він тебе стосується. Так. А скажіть, але знаєте, я думаю, що просто от Іра дуже емпатійна. І є емпатійні люди, вони навіть інколи жертовні. І вони навіть відчувають співчуття до опонента і намагаються інколи допомогти конфліктуючій стороні. Про них часто думають, що вони просто боягузники, чи як це, боягузи. Да, да. Але самі люди вважають, що вони просто співробітничують. Це співробітництво таке. І таким чином вони хочуть уникнути конфлікту. Я, знаєте, от ви правильно сказали, я думаю, нехай собі люди радуються, да, що вони там чогось досягли, чи ще щось такого. У мене своя особиста думка, тому... Я так і роблю. Хай собі там розбираються самі. Добре, скажіть, будь ласка, чи є правила уникання конфлікту? Як можна, коли ти відчуваєш, що ось буде конфлікт, що треба робити, як чого не можна згладити, робити? Щоб обійти конфлікт. Да. Чи просто тікати? Може, бачиш, який тікає. Можна і тікати. Але знаєте, от є таке правило неупереджено ставитися до ініціатора конфлікту чи до опонента. Тобто справедливе, терпляче, відразу з порога не лаяти, не засуджувати, не відмахуватися, ну хоча б вислухати. Ну є таке правило. Друге правило – не розширювати зону і предмет конфлікту. Дуже часто люди, що сваряться, вони не дотримуються цього правила і загрузають у звинуваченнях, образах на всі теми і вже не бачать конкретної сварки, просто сваряться. Наприклад, конфлікт може початися там з гучної розмови по телефону, а потім ти підтягуєш все, що там було ще. І сестра йому вам сказала щось неприємне, і вчорашні образи, і взагалі все ще, да. Ну і третє правило, його знають всі, але дуже погано дотримуються. Це правило «стримуй емоції». Просто обов'язково умова уникнення суперечки максимально спокійний, розважливий, рівний тон висловлювань, точність, продуманість слів. І потрібно говорити так, щоб у голосі і словах не було навіть натяку на образливий закид, на гнів. І за формою це повинна бути ділова розмова ділових людей. Це мистецтво. Є запитання. Але це мистецтво. Скажіть, будь ласка, коли ти вже закипаєш, коли вже, ну, як... Вже все. Як от так досягти того мистецтва, щоб говорити, от як ви кажете, дихай. Як, не наче як дипломат. Дихай, Костя, спокійно, дихай. Спокійно, рівно. У тебе ж одразу емоції підтягуються, ти як чайник починаєш закипати і з носика вже капає. Що а робити? До речі, дуже класно уявити себе чайником і подумати, що ви випускаєте пару якийсь іншим чином, не через носик. Вуха. Вуха, наприклад, так. Але, як сказала Іра, можна і дихати, а я... закриваю очі і рахую. Один, два. А знаєте, що робить моя знайома? Це взагалі. Що? От вона каже, от зараз я або вмажу, або заспіваю. І вона починає співати. Вона співає, от різні пісні. Серйозно? Да. І вона каже, і я бачу оцей розпач, розгубленість в очах опонента, і він не розуміє, що взагалі відбувається. А я заспівала, мені стало легше. І я виграла цей поєдинок і пішла. От заспівала йому, розвернулася і пішла. І прекрасно. Ну, раз у нас така вже розмова відверта, я вам розкажу, що в мене є один лайфхак, але я не знаю, чи можна його розказувати. Ну, якщо можна. Там не матюкатися, то можна. Не матюкатися. Але якщо я бачу, що опонент просто закипає, кипить, і в мене такі самі відчуття, я одразу уявляю собі, як він маленький сидить на горщику і тужиться. І мені стає смішно. І я починаю до нього відноситись поблажливо.
Це нормальна схема. Це нормальна схема. І якщо вже цей варіант не працює, можна починати співати. Добре. Чудово. 100% буде працювати. Дуже дякуємо за цю розмову. Дуже дякуємо нашій психологічній експерті Наталі Підлісні за надзвичайно корисні поради. Ну а ранок вдома продовжуємо привітанням Кам'янцю-Подільському. Завтра там відзначатимуть День міста. Багато цікавого про чарівне містечко дізнаємось із рубрики «Дивовижна історія».